6 квітня в усьому світі відзначають Міжнародний день спорту на благо миру та розвитку. Свято з'явилося в календарі 2014 року за ініціативи учасників Генеральної асамблеї ООН і Міжнародного олімпійського комітету. Спорт є універсальним засобом об'єднання людей, зміцнення співпраці, солідарності та популяризації здорового способу життя. Напередодні свята по всьому світу проходить флешмоб «Біла карта». Фотографія з білою карткою в руці – це символічна дія на противагу червоній картці, яка означає найбільш серйозне порушення, допущене спортсменом. Білий колір, навпаки, символізує чесність і конструктивний підхід у спорті. Отож, як розвивається спорт у нашому краї, дізнавалася Ольга Яцюк. Рух – це життя. Заняття фізичною культурою та спортом – здоровий спосіб життя. Про важливість спорту, досягнення волинських спортсменів сьогодні поговоримо з головою Національного олімпійського комітету у Волинській області, заступником голови обласної ради Романом Карпіком. Спорт дійсно відіграє дуже важливу роль в суспільстві і у кожної людини, тому що спортсмени – це люди, які завжди оптимістично налаштовані на майбутнє, налаштовані на перемогу. Спортсмени високого класу завжди приносять славу нашій країні, Україні. У нас є дуже багато спортсменів топ-класу, тобто які входять у збірні команди України і представляють Україну на міжнародній арені. На сьогодні це легка атлетика, це веслування на байдарках, каної, велосипедний спорт і плавання. Також є спортсмени в боксі і в боротьбі дзюдо і вільній боротьбі. Такі спортсмени високого класу. 23 – це спортсмени топ-класу, тобто які входять в еліту українського спорту. В олімпійських видах спорту вони показують результати з тих всіх спортсменів. Я думаю, що так десь з 23 – 10 повинні були попасти на Олімпійські ігри. З них троє дійсно мали шанси завоювання медалей. У нас на сьогоднішній день близько 50 мільйонів гривень виділяється на розвиток спорту в області. І спорт, в принципі, спортсмени високого класу забезпечені тим, щоб вони брали участь в постійно діючих зборах. Ну і тепер ще перейдемо до масового спорту. Звичайно, пріоритетом є це олімпійські види спорту. А як у нас в області розвивається масовий спорт? Які заходи проводяться? І як залучається, скажімо, учнівська і студентська молодь до спортивно-масових заходів? Національний олімпійський комітет проводить близько 20 заходів, тобто олімпійське лечення, і на сьогодні планується в області провести фінал, де спочатку перший етап на рівні шкіл, другий етап на рівні буде проводитися об'єднаних громад і районів, і третій обласний етап це на рівні області. Це різноманітні естафети, різноманітні заходи проводяться, чемпіонати районів по різних видах спорту. Всі федерації проводять чемпіонати області, чемпіонати районів. Користуючись нагодою, хочу привітати всіх спортсменів, всіх тренерів, всіх фахівців фізичного виховання, фахівців спорту, організаторів, функціонерів, які працюють в галузі фізичної культури і спорту з Міжнародним днем спорту за розвиток миру. Всім спортсменам і абсолютно всім українцям побажати успіхів, займайтеся спортом, займайтеся, будьте активними і досягайте успіху. Спорт є потужною мотиваційною силою, стимулом для життя людей з інвалідністю. В Україні активно зараз підтримується спорт саме для людей з інвалідністю. У нас в Волинській області працює Центр фізичної культури та спорту інвалідів «Інваспорт». І про особливих таких спортсменів, їхні досягнення сьогодні ми з вами поговоримо з директором центру Віктором Галуном-Вощуком. У нашому центрі займаються люди, які мають інвалідність, а саме ураження опорно-руховий апарат, вади зору, слуху та інтелекту. Нас в області при регіональному центрі працює обласна дитячо-юнацька спортивна школа. Взагалі ми на сьогоднішній день охоплюємо більше 20 видів спорту серед осіб з інвалідністю. Що ви можете сказати про досягнення наших спортсменів, волинських спортсменів? І в яких видах спорту? наші волинські спортсмени дуже вагомі взагалі у світі і в Україні. На Паралімпійських іграх в нас були представники з виду спорту футбол серед осіб, які мають дитячий церебральний параліч. Приймали 5 разів на Паралімпійських іграх і щоразу були здобутки золоті та срібні медалі. Титулованою спортсменкою у нас на Волині є Батенкова Юлія Бауман, яка має 14 паралімпійських медалей зимових видів спорту. Це лижні гонки та біатлон. Романчук Віталій, який здобув на останніх Паралімпійських іграх золоту медаль з футболу. Є також Костюк Юрій, який неодноразово також мав медалі на Паралімпійських зимових іграх. Сьогодні ми відзначаємо Міжнародний день спорту заради миру та розвитку. Що б ви хотіли побажати тренерам, спортсменам та й взагалі всім людям, адже ми знаємо, що спорт він об'єднує і саме те, що дає здоровий спосіб життя. Наших спортсменів перш за все хочеться побажати їм здоров'я і високих спортивних результатів. А для наших тренерів, щоб ті досягнення, які здобували спортсмени, виправдовувалися в їхньому праці. Цього року ми не зможемо активно відзначити свято спорту, адже через загальнонаціональний карантин, спричинений коронавірусом, спортивне життя тимчасово спинилось в усьому світі. Перенесено або скасовано ряд змагань – обласних, всеукраїнських, міжнародних. Але все має свій початок і завершення. Тому після карантину спортсмени відновлять свій змагальний графік. А поки що вони продовжують займатися спортом у домашніх умовах. Разом з тим, заняття фізичною культурою та спортом важливі для кожного. Це допоможе тримати тіло у хорошій формі, а отже бути більш стійким до різних вірусів. Отож, будьте здоровими та займайтесь спортом. Ольга Яцюк, В'ячеслав Марушко. Для новин на часі.